В умовах неоголошеної війни, яку віроломно розпочав наш колишній старший брат, байдужим залишатися не можна. Захисникам України доводиться воювати в складних умовах, адже не вистачає елементарного – обмундирування, харчів, навіть предметів захисту. Тому всі свідомі громадяни намагаються допомагати воїнам, організовують волонтерські загони, що займаються діяльністю, направленою на підтримку учасників АТО. Не став винятком і Гельмязів – одне з найбільших сіл Золотоніського району на Черкащині. Почалося все із рішення однієї із сесій сільської ради, коли депутати вирішили створити волонтерську групу. Про перші кроки волонтерів розповідають Наталія Камінська та Юрій Іщенко. Перша скринька починалася 30 серпня 2014 року. Нам сільська рада виділила скриньку, ми вийшли на базар наш в суботу і збирали гроші. Для підтвердження, що ми дійсно існуємо, у нас є такий, рішення виконкому. Рішення сільської ради і виконкому, і сесії. Тоді був такий цей, і ми вирішили, що ми хочемо організувати невеличкий волонтерський загін у нашому селі Гельмязів. Оце з цього воно починалось, напевно, так? Ми підтримуємо також роботу із Золотоніською самообороною, яка нам допомагає перевести наші посилки нашим бійцям. Також із Черкаським центром допомоги військовослужбовцям. Вони більш багато там возять Дебальцево, Щастя, той напрямок, там, де наші бійці. Ми спілкуємося, з нами також спілкуються інші села. Наприклад, Плишканівська сільська рада нам дуже допомагає і морально підтримує, і також привозить сюди продукти харчування, овочі, які ми переробляємо або передаємо бійцям. Поступово волонтерська група розширювала рамки своєї діяльності. Встановили зв'язки із загоном Золотоніської самооборони, з черкаськими волонтерами, консультувалися, переймали досвід роботи. Зростала і сама волонтерська група, перетворювалась у загін, адже вирішили взятися за виготовлення продуктових наборів, зокрема сухих борщів. Випустили інформаційний вісник волонтерів, у якому закликали до співпраці небайдужих. Відгукнулися чимало гельмязівців. Так народилася Гельмязівська волонтерська сотня. У приміщенні сільської ради зайняли дві кімнати – одну для складу, іншу – для роботи. Придбали вакууматор, спеціальні пакети, зібрали по селу електросушарки, і робота закипіла. Далі коментар однієї з найактивніших волонтерок, можна сказати, бригадира кухарської групи Валентини Фіндюк. Сьогодні ми приступили до такої роботи. Значить, наше завдання сьогодні – наквасити хлопцям капусти, хлопцям, які перебувають в зоні АТО. Тетя Катя, Валя, Лариса і ще Лариса вже глоба тільки що пішла. Вони у нас займалися оце пасінням капусти. Поначищали, понатирали. Зараз вже заготовляють у бочку капусту. Її заквасимо. І через кілька днів вона буде готова, і ми передамо вже хлопцям зону АТО. Вони полюбляють капусту. Вже нам не раз про це говорили, що вашу капусту всі їдять. І всім дякували за це. А також ми займаємося сухими борщами, сушимо сухі борщі. Значить, туди входить 4 компоненти, 4 овочі. Капуста, морква, буряк і цибуля. Ми по черзі насушуємо всіх овочів, потім їх спеціальні пакети пакуємо і вакуумуємо. І потім уже
по списку, де знаходяться наші бійці, по можливості передаємо зону АТО нашим бійцям. Ну, звісно, там їдять не тільки вже наші бійці, а й всі, з ким вони знаходяться. Значить, наша задача – забезпечити хлопців не тільки сухим пайком, а й гарячою стравою, як мається на увазі борщем. Тому що весь час на сухому пайку довго не протягнеш. Хорошо буде, якщо вони не тільки борщ зварять, а ще і гарячий чай поп'ють, чи каву. Ми по своїй можливості передаємо і чай, і каву, і сухофрукти, для того, щоб вони заварили, попили гарячий компотик. Передаємо нашим бійцям і які ще продукти харчування, закатки, які отримуємо від населення, огірки, помідори, салати, варення. Нам передали багато меду, то ми стараємося спакувати у ящики, тобто ті посилки, хоч потрошку, ну, щоб у кожному ящичку був мед. Також передають люди сахар, відправляємо і сахар. Що ще таке? Цибулю, часник туди пакуємо. Дуже багато нам дають сала свіжого. Ми його перемелюємо і змішуємо з часником, підсолюємо, пакуємо спеціальні відеречка і відправляємо хлопцям туди, щоб вже було готове. На хліб намазав і швидко з'їв. Є так, що сало приносять і запечене, і стушене, і кусочками, які посипані приправою, тобто як сало по-венгерськи, це так відправляли. Дуже багато від населення ми отримали овочів, то відправляємо картошку і в сиром віді. Для того, щоб вони там собі могли ще супчик зварити, чи картошка, пюре, чи так запекти на кострі, щоб було якесь разнообразие в піші. Цю фотографію передала нам Лена із Ребізова з Києва, волонтер з Києва. Вона брала у нас у Гельмясові допомогу, брала у сусідніх селах. І як доказ, що вона направила всю цю допомогу нашу і навколишніх сіл дійсно бійцям, то вони ось написали такі листи і дякують. Ось, піщано дякуємо, слава Україні. Дякуємо всім, слава Україні. Гельмязу дякуємо, Лишкані дякуємо. Тут є ще підставки і ще й групі «Повертайся живим». Да. Тобто це доказ того, що наша допомога дійсно потрапляє в руки бійцям, які перебувають в зоні АТО, а не десь остається не в тих місцях, що треба. Також ми відправили допомогу нашим бійцям Азіколі і Кравчуку Сережі, які перебувають в зоні АТО у станиці Луганська і Щастя, ну, між станицею Луганською і Щастям. Значить, волонтери із Черкас передали дві передачі, теж зробили там фотографії, і на днях вони теж нам передадуть фотографії, де дійсно зафіксовано наші бійці, які отримують нашу допомогу. Це у нас холодна кімната. Тут ми зберігаємо від населення продукти харчування, закатки, теплі речі. Ну, ось тут на дверях показано, що підписаний наш волонтерський кабінет. Ось хочу вам показати, як ми пакуємо нашим бійцям передачки. Складаємо усе в ящик, підписуємо кожен ящик, що знаходиться в ньому. І якщо це іменні посилки, то ми підписуємо, ну, пофамільно, кому що відправляємо. Дивіться, стільки в нас тут меду ось принесли, квашена капуста. Тут це у ящиках тут і закатки, і сало попаковане, і сухі борщі, і сушка, і чай, і сахар, і кава, і що в нас ще тут? І сюди пакуємо і газети, щоб наші хлопці читали. Стараємося всього потрошку напакувати. Ось у нас, дивіться, зразки, те, що ми виготовляємо. Сухі борщі,
Вірніше, як ми виготовляємо? Вакуумірим салося, яке в нас вакуумоване. З будинку школяра дітки нам наробили такі, от, таку символіку зробили. Це ми і бійцям передаємо, і тут у нас на місцевості люди, які бажають взяти, і собі такий оберіг, да, начепить. Значить, ось як ми пакуємо сушку для компотів. Значить, що ще? Оце банки, по можливості ми або ціляком відправляємо в банках, або якщо можна їх витягнути, ми витягуємо, так як огірочки, наприклад, то можемо ще завакумірувати, щоб менше скла було. Перед вами, зараз ось ви бачите карту. Оці прапорці означають місця, де перебувають наші земляки. Ну, ми не будемо точно розказувати дещо, але, значить, у кожному з цих місць вже побували наші волонтери і доставили нашим бійцям допомогу. І сало нам дають, і олію, і сушку. Приносять і битову хімію, шампуні, мило є у нас. Багато чого й було, але ми вже повідправляли. Тут є і туалетний папір. Були в нас і медикаменти, ми вже відправляли хлопцям, які заказували. Тут є, дивіться, і овочі, цибулі у нас багато, капусти багато на даний час її переробляють, картошку переробляють, моркву. А ось це, давайте подивимося, це вже готові наші сухі борщі. Значить, ми їх робимо в двох екземплярах. Є вакуумовані, є просто герметично запаковані. Тобто ці борщі довше можуть хранитися, ці як найскоріше використовувати. Можете подивитися, скільки в нас тут. Зараз знаходиться приблизно 26 чи около 30 порцій. З одного пакета візьмемо, наприклад, один пакет. З цього пакета можна виготовити 10-12 порцій. Тобто накормити 10-12 бійців. З одного. Виготовляючи продуктові набори для наших воїнів, ми не просто дотримуємося рецепту, а дуже ретельно підходимо до цієї справи, керуючись смаками і побажаннями хлопців. Продукція, яку ми виготовляємо, обов'язково проходить тестування і випробовування в умовах, які максимально наближені до польових. На відкритому просторі розводимо багаття, використовуючи дрова, беремо казан, міскість якого відповідає одному борщовому набору, і засікаємо час на виконання кожної операції. Таким чином, у нас проводилися пробні приготування страви з тих борщових наборів, які ми готуємо. Інколи в такому тестуванні беруть участь наші односельчани, які прибули із зони АТО, у короткотермінову відпустку, яку надають при ротації військових підрозділів. На основі результатів такої роботи ми створюємо інструкцію, в якій детально вказуємо послідовність кроків у приготуванні. Потім цю інструкцію друкуємо і вкладаємо до кожного набору, щоб на передовій можна було приготувати борщ, навіть не будучи поваром. Оцінка хлопців є основним затвердженням цієї інструкції. Подяка і задоволення захисників є найвищою нагородою за роботу і є великим стимулом у нашій роботі. Наші люди приносять з дому теплі речі, і матраси, і одіяла, свитери, шарфи, і шапки. Ну, на даний час шапки ми вже повідправляли. Кожухів було дуже багато, ми відправили багато кожухів. Значить, ось я вам покажу зразок. У нас жіночки в'яжуть теплі носки. У нас їх було дуже багато, але ми вже повідправляли. Бачите, такі розміри різні. Є і великі, і маленькі, бо і ноги у хлопців різні. Так, є ще такі рукавиці. Я вам зараз покажу. Щоб вказівний палець був вільний. Так заказували нам. Так буде хлопцям удобно і автомат у руках держати. Тобто і в'яжуть, і шиють, бо є такі ще й кроєні рукавиці теж. Я вам зараз покажу зразок. Це кроєні, такі рукавиці. Вони теж тут така матерія тепла, що руки можна зігріти. А ще ми закупили білої матерії і пошили ось такі балаклави.
хлопці, які йдуть в розвідку, надівають білі костюми, то і балаклави треба, щоб були білі, щоб уже зовсім все замаскирувати. Так, що ще тут таке цікаве? А ось шапочки нав'язала жінка, принесла теж. Так що можна під балаклаву діти невеличкі такі, і зверху надій балаклаву, і буде тепло голову. Оце список, де перебувають наші бійці, і коли ми відправляли кому допомогу. Да, тут і, значить, що в нас тут? Кому, в общем, і дата, і приблизно об'єм, який ми відправили, да. І фамілії, кому саме, бачите, на Дебальцево, на Волноваху, на Щастя. Ну, тут Щастя, не іменно саме Щастя, тут два бійці між Щастям і Станицею Луганською. Ну, ми так уже, щоб понятніше було, де це знаходиться, ну, розписали. А також ось тут є ще у нас і один міліціонер, який перебуває теж в зоні АТО. Ми теж йому передали, він же теж наш земляк, то ми для... Підготовлені та зібрані від населення продуктові набори передаються в зону АТО. У цьому допомагають місцеві підприємці Олексій Лісовий, Григорій Орел, Олександр Кобзаренко, які на власних автомобілях доставляють вантаж воїнам. А також волонтери «Золотоноші» і «Черкас», через яких набори продуктів, теплі речі для солдат передаються в місця, де воюють наші земляки. Незважаючи на погодні умови, гельмязівські волонтери завжди в дії. Вони працюють з вірою в те, що перемога буде за нами. Слава Україні!